В Дніпро літаком привезли поранених. Трьох бійців з Донецького напрямку, вісьмох з Маріупольського, так розповіли в медзакладах. Частина бійців у військовому шпиталі, решту в тяжкому стані прийняла обласна клінічна лікарня імені Мечникова. У чотирьох осколкові рани, один боєць травмував хребет. Стан військових вдалося стабілізувати, всі вони при тямі. Всі вони тяжкі, всі потребують реанімаційної допомоги. Четверо получили две миновзрывные травмы, тяжелые. Один командир батальона передвигался на броне, получил травму. Его состояние тяжелое. БМП, я говорю, гранатометы. Ну, по нам танки не работали, а по соседям танки работали. Никакого перемирия нету.